Оштрафували, бо порушили терміни. Зі Львівського авіаремонтного заводу стягнули майже 3 мільйони гривень. Сплатити пеню доведеться за несвоєчасний ремонт і поставку винищувачів «Міг-29». Частково задовільнив позов військової прокуратури Західного регіону щодо цієї справи Господарський суд Києва. Нагадаю, у березні минулого року оборонне відомство і Львівський авіаремонтний завод уклали договір на модернізацію 2 літаків. Але через порушення термінів виконання робіт держпідприємство повинно було сплатити штраф. Оскільки не зробили цього добровільно, справа дійшла до суду.